спорткомплексі Луцького національного технічного університету відбувся третій тур другої ліги чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд. Університетська команда зіграла із волейболістами з Закарпатської області. Грали команди Луцького національного технічного університету та Селюш команда. Значить, закінчилося з рахунком 3-0 на користь Луцького національного технічного університету. Цей склад волейбольної команди в навчальному закладі сформували півтора роки тому. Спочатку грали на аматорському рівні, з часом суттєво підвищили майстерність, розповідає ректор Петро Савчук. Рік назад нам міністерство висловило кредит довіри, ми відкрили спеціальність магістерську підготовку фізична культура і спорт. Таким чином, в нашому університеті вже буде спорт високих досягнень, ми будемо готувати призерів і переможців Олімпійських ігор. Самі ж гравці кажуть, рецепт їхнього успіху – постійні тренування та позитивний настрій. На майбутнє студентську лігу виграти, заявитися на наступний рік. От зараз теж грали матч другої ліги. Що для цього робити? Тренуємося, ходимо на тренування, збираємося всі гарним складом, гарна команда, класні пацани, всі веселі, комунікабельні, все супер. В політесі, окрім звичайних видів спорту, постійно пробують опановувати нові. Зокрема, найближчим часом планують створити команду хокеїстів на траві.